Сьогодні у День пам'яті та примирення ми вклоняємось перед усіма, хто захищав світ від нацизму у Другу світову війну та наближав перемогу. Пам'ятаємо цей подвиг. Низько вклоняємося солдатам, які пройшли крізь вогонь лихоліть. Згадуємо тих, хто віддав за свободу життя. Єднаємося навколо спільних цінностей. У цей день Україна разом з усім світом промовляє «Never again» – «Ніколи знову».